Протягом 2 років жителі будинків біля автовокзалу повинні терпіти сморід відразу та купу сміття біля будинку. А все через те, що Надія вирішила зробити собі дім прямісінько біля автовокзалу, бо свого вона лишилась. А я в автовокзалі. У залі відпочинку автовокзала? Так. Да. Вас там не проганяють? Mm-mm. А де, може, ви купаєтеся? Бо... На річку ходю. Яку? Аж на Сузгород. Вона не пам'ятає свій вік, проте пам'ятає ім'я. Її звати Надія, і раніше вона жила у будинку на Батурінській. Проте відчим її виписав, а після помер. З тих пір вулиця, ось її дім. Взимку ночує у залі відпочинку автовокзалу, влітку на купі сміття під кущами. Заробляє тим, що збирає склянки, пляшки і здає їх за гроші. А ще виживати допомагають небайдужі люди. Ну, я її бачу кожен день. Когда иду на работу. Она живет в кустах или на вокзале, собирает бутылки, бездомная, ну, неряшливая, плохо от нее пахнет. Социальные службы должны побеспокоиться о женщине, чтобы предоставить ей жилье. Мешканці говорять, зазвичай безхатько спокійна, проте декілька разів поводилась агресивно. Проте сама Надія визнає, має психічні розлади. Ну, конечно, она же антисанитария, она же это вообще не представляет. Она же волосы у нее, она грязная. Ну что? Она среди людей везде находится. Кричала, орала, я села. А больше так вот за домом была, одна, позато вот тоже там спала голая, дівчата фотографировали ее. Крім того, місцеві стороняться безхатька через сморід та антисанітарію. Кажуть, бояться підхопити інфекцію або ж банально вощі. Чухається, ви знаєте, спину, вона ж її заражає, ви що? Це набереться лошадь, не розчесне, як відьма ходить. Я треба ж так можна. Ну, бутилку води можна дати, якщо ти хочеш на автовокзал спати, попроси дівчат, дайте води. Юристи говорять, вихід є. Жінку повинні влаштувати соціальні служби у будинок тимчасового перебування. А оскільки вона ще не в собі, назначити їй опікуна та виділити з бюджету гроші для мінімального проживання. Навіть патрульна поліція може затримати безхатька через адміністративне правопорушення. Это, в общем, задача местной власти, местного самоуправления. Есть у нас дом временного пребывания, того же кодекса Украины про административное правонарушение. Например, там есть такая статья, статья номер 42. Нарушение санитарных норм. Сколько этих санитарных норм? Сам НИПов, извините, там ого, сколько, только надо немножко посетить. Или там нарушение, статья 152, там правил для жилых помещений, для домов, для придомовых территорий, вот такой. Чи є родичі у пані Надії, ані вона, ані місцеві не знають. Повертатися їй теж немає куди. А в її колишньому будинку вже давно мешкають інші люди. Ніколь Біленко, Олег Нікітін, Перший міський.